Вітаю! Сьогодні 30 червня. Я в гостях у своєї подруги в Верховині, і в нас вже склалася за останні роки невеличка традиція. Я кожного ранку прокидаюся і йду на подвір'я збирати дикороси і не тільки, щоб приготувати смачний та корисний зелений салат. І сьогодні я запрошую вас разом зі мною позбирати трави. На задньому плані можуть бути дитячі голоси. Це дитячий табір. Але я гадаю, що вони нам з вами не завадять позбирати дикороси. Зараз я вам покажу, що тут, де постійно є покос трави, то і відростає молода зелень. Наприклад, ось це бугила лісова. Дуже багато молоденької, як бачите, молода кропива. Можете подумати, що це яглиця, але це бутень запашний. Ось волохате стебло. В принципі, декілька рослинок для пряності можна взяти. Ось такі молоді листочки бугили я візьму до салату. Зазвичай цю рослину можуть сплутати з болиголовом, але характерна ознака, окрім того, що виразний запах моркви, селери, петрушки, це виїмка на стеблинках. Обов'язково має бути. І саме квітуче стебло, воно буде ребристим і ніяких плям бордових на ньому не буде. Багато не беру, тому що він трохи гірчить. Але вкупі з іншими рослинками це взагалі не відчувається. Десь тут вздовж стежини я бачила, щавель зростає. Ось, наприклад, щавель кислий. Його, до речі, багато в Карпатах зростає, як звичайного бур'яну. Осот овочевий. Як бачите, його дуже полюбляють слимаки, мабуть, або равлики, хто це його під'їли. Ось цей листочок я візьму до салату. Пообрізаємо все, що мені тут не подобається. Хіба що зараз знайдемо ще більш молоденькі. Тут вже кущик щавелю більший. А ось на цьому куточку дуже багато їстівних дикоросів. Ото все лобода, яглиця. І зараз будемо вибирати молоду яглицю. Це буде одна з основних нот нашого салату. От як бачите, ось такі прозорі листочки, найсмачніші. І якщо косити, то вони будуть у вас все літо, якщо у вас є така можливість, поступово відростати. І ви зможете щодня готувати собі смачні салати. Вже почав квітнути борщівник звичайний. Можна вживати ось такі бутони нерозгорнуті, а також стеблини. Ось ці, на яких вони сидять, вони ще соковиті. Квіти можна додавати до салатів. Декілька я візьму. Це абсолютно їстівна рослина. І не плутати з борщівником сосновського, який є небезпечним і викликає опіки на шкірі. А ось ці стеблини з бутонами будуть у нас в якості огірка. Тільки почистимо шкірочку верхню. А ось це відростають листочки борщівника. Ось тут його покосили. Нехай собі відростають, нам стеблинок вистачить. Дуже соковиті кущі кульбаби, багато ні, а от 2-3 листочки я додаю.
Тут не ліс, тому дуже багато лободи. Нарешті я її можу позбирати. Зараз тут декілька рослинок візьмемо, а більшу частину лободи будемо збирати в теплиці. Тому що від спеки вона тут попеклася вся. Кропива просто неймовірна. Тут її вирощують місцями як городню зелень, саме мої друзі. І дивіться, скільки лободи, куточок, який не чіпають. Ось ці яскраві жовті кошики, це заквітнув пастернак. Зазвичай в дикій природі він не виглядає таким кремезним, набагато менші кущі, а тут йому добре на обробленій землі. Це дворічна вже рослина, бо в перший рік вона нарощує зелень та формується до осені коренеплід, які збирають, а на другий рік вже зацвітає. Можна збирати листя, воно доволі пряне, додавати до салатів в невеликій кількості, а також можна сушити, буде смачна спеція. Проте ця рослина містить небезпеку, таку саму, як борщівник сосновського, але в фазі ботанізації та цвітіння. От, наприклад, зараз, якщо потрапить сік пастернаку мені на шкіру, зараз ранок, все вологе, світить сонце, то можуть з'явитися такі самі опіки, як і від борщівника сосновського, тому що цей сік містить речовини, які позбавляють нашу шкіру природнього захисту від ультрафіолету. Тому будьте обережні, коли вирощуєте цю рослину у себе на ділянках, або коли гуляєте полями, наприклад, тому що в дикій природі ця рослина часто зустрічається. Наприклад, в Трускавці його дуже багато просто на газонах. Зараз ми з вами підемо до теплиці, позбираємо рослини на салати. Але спочатку подивіться, який шикарний тут спориш. Його я вам також не показую, тому що це не лісова рослина. Але на подвір'ї, на стежинах його дуже часто можна зустріти. І зараз я збираю ось такі верхівочки. Зазвичай його збирають до цвітіння. Ще його називають горець пташиний. Вважається, що містить багато кремнію. І тому корисне для кісток. А взагалі ми сьогодні збираємо рослини просто для смачного вітамінного салату. Це зірочник. Він тут надзвичайний. Я його тут вже декілька днів підзбирувала. І ось його позбираю також в доволі великій кількості. Я його дуже люблю. Для мене це смачна рослинка. І дійшла черга до теплиці позбирати тут рослинки. Як бачите, тут багато шпинату. А мене зараз цікавить ось ця бордова красуня. Як ви вже впізнали, це щириця. Тому що в лісі її також не позбираєш. Тому тут я її залюбки збираю та додаю до салату. Ну, окрім такої бордової, тут є ще й звичайно зелена, але, звісно, це декоративні види, не ті, що зростають, як бур'яни в нас. І листочки більш ніжні, не такі шершаві. І ще трохи лободи позбираю. Мені, до речі, розповіли, що тут традиційно в верховині часто раніше готували страву з лободи, збирали багато лободи, трохи її відварювали,
а потім по 2 нарізали, додавали трохи цього відвару з лободи, масло вершкове, сметану і тушкували. Страва ця називалась натина. І взагалі і лободу тут так називали. Я запитувала, чи використовують або використовували інші дикороси, окрім лободи, наприклад, кропиву. Але, на жаль, ні, тільки лободу. Якщо ви також вирощуєте розторопшу, то можна її використовувати в їжу. Причому, як листя, тільки обережно треба колючки зрізати. Також коріння можна натирати і як в сирому вигляді, так і відварювати, тушкувати, поки молоде листя, воно шпинатного смаку, а потім може трохи гірчити. В дикому вигляді, на жаль, у західній частині нашої країни вона не зустрічається, проте, наскільки я знаю, в лісостепу та степу її можна зустріти. Якщо ви зустрічали розторопшу в дикій природі, обов'язково напишіть, мені дуже цікаво буде. Сьогодні ми з вами будемо тільки з дикоросів готувати салат, але зазвичай я ще додаю ті салати, які зростали в теплиці, шпинат. Також тут прекрасні кущики капусти кейл або кали. Також її додаю до салатів. На жаль, грицики вже в такій стадії, коли їх не позбираєш, ані квіти, ані, звісно, листочки. А так, взагалі, якщо у вас зростають грицики, то це дуже смачна та корисна зелень. І наостанок хочу зібрати трохи насіння кропиви. Кропива рослина дводомна, в неї є чоловічі рослини і жіночі. І от насіння кропиви збирають з жіночих рослинок, і воно має таку геометричну форму, мені чимось трикутнички пірамідки нагадує. У мене є окреме відео про насіння кропиви, як його збирати, чим воно корисне, що з нього можна приготувати. Так от, з того, що можна зараз зробити, це просто додати його до салатів, як поживний компонент. Тому що, як ви знаєте, різні частини рослини містять різні компоненти. І чим різноманітніше наше харчування, тим краще. Мені подобається в такому насінні обвалювати різні кульки сирні, наприклад, посипати печиво, салати додавати, можна соус песто з них приготувати. Взагалі дуже багато варіантів, як приготувати. Я навіть десь читала, що наші предки з квітучих таких сережок кропиви заварювали чай. Яке ж воно гарне. Чи колюче воно? Так. Тому що, подивіться, оці стеблинки, на яких кріпиться насіння, також мають голочки, волоски. Але не в такій кількості, як, наприклад, листя або стебло. А самі насінини, ні, вони не колючі. І хочу вам паралельно показати чоловічі квіти кропиви. Правда, світить сонце, але я думаю, ви добре бачите, що вони більш світлого салатового кольору, наче кульки. Якщо жіночі як трикутнички, то чоловічі як кульки. Чи можна їх вживати? Та я гадаю, що так. Просто що зазвичай пишуть саме про жіночі у якості насіння, а оці чоловічі квіти, та чому б їх не вживати, містять пилок. Пилок багатий мікро-макроелементами. Я думаю, що не сильно відрізняється за смаком від насіння. Ну так, трав'янистий смак. Якщо вже вирвали, то, звісно, додамо до нашого дикорослого салату. З квітами будьте обережні, якщо маєте алергію на пилок. А тепер давайте рушаємо
до кухні та приготуємо наш салат. У борщівника потрібно почистити оцю поверхневу шкірку, тому що вона жорстка. Робиться це дуже легко, за декілька рухів. І всередині дуже соковита, хрумка м'якоть, чимось нагадує огірок, трохи пряний огірок. Сіль за смаком. Заправляти буду яблучним оцтом та оливковою олією. І волоські горіхи. Перемішуємо, пробуємо і салат готовий. І давайте тепер продегустуємо те, що приготували. Якщо дрібно нарізати зелень, то салат виходить більш соковитим з дикоросів. Квіти і стебла борщівника додають пряних ноток. Звісно, якщо ви не можете вважати це салатом чисто одну зелень, ви можете додати туди і огірок, і капусту, і помідор. Для мене зелений салат – це давно вже просто зелень. Ще люблю додавати горішки або сухофрукти якісь. Навіть ягоди можна додавати, якщо ви полюбляєте. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру. Миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі.